затусили. Ага, відірвались пречудово. Але я помітила, що ти якась сумна. Чого? Та є на то причина. Прикинь, мою сестру не взяли на класну роботу, з високою зарплатнею, з перспективою у кар'єрі. Як так? Чогось не підійшла? Зараз будеш реготати. Бо в неї, бач, мова погана. Нібито вона в розмові використовує нісенітні слова. Фігня якась. А де вона мала працювати? В страховій компанії. І до чого там мова? Головне, клієнта охмурити. Ой, ні, не так. Умовити підписати контракт. Прибабасна фірма. Клієнти такі ж. Вона назвала отого придурком. І отже безробітня. Оце таке. А знаєш, я читала історію про дівчину, яка цієї ж причини не могла знайти гарну роботу. Але хочеш, я тобі її розповім? Ну давай, розповідай. Уяви собі, події відбуваються на початку ХХ століття в далекій Англії. Ковенгарден, 11 на 15 вечора. Літня злива зібрала під фортиком церкви Святого Павла стругату компанію, в тому числі злиденну вуличну підкатку на ім'я Еліза Дулітл і людину із записником. Я вже трепчу від холоду. Куди ж пропав Фредді? Ось уже 20 хвилин, як він пішов. Ох, мабуть, не 20, але таксі він би все-таки міг уже знайти. Раніше о рівно 12 ніякого таксі від вам не дістане. Навіть і не сподівайтеся. Зараз всі з театрів роз'їжджаються. Але нам дуже потрібно. Ми не можемо стояти тут до половини 12-го. Яке неподобство. А я в чому винна? Якби він мав голову на плечах, то давно б знайшов таксі. Ой, ну що ти хочеш від бідного хлопчика? Всі дістають таксі, а він чомусь не може. Ну, дістав таки. Ніде жодного, за які гроші. Машину завжди можна дістати. Ти просто погано шукав. Чи не бачиш самим за таксі? Я ж вам кажу, дощ почався раптово, його навіть ніхто не очікував. І усі кинулися шукати таксі. Я дійшов до Чайнгрос, потім дістався майже до самого електрицентру. Ніде жодної вільної машини. А на Трафальгар сквер? І не Трафальгар сквер жодний. А ти там був. Я був на Чайнгроському вокзалі. І певно чекав, що я пробіжуть майже до самого Хаммерсміта. Нікуди ти не ходив. Ти справді жахливо безпорадний, Фредді. І ти знову, поки не знайдеш таксі, не повертайся. Тільки даремно вимокну до них. А ми, по-твоєму, повинні стояти на цьому вітрі в одних сукнях. Це свинство, егоїстний час. Ну добре, йду. Ти що, здурів, Фредді? Чи не бачиш, куди преш? Що називається освічений. Ці мої фіялочки своїми копитами зім'яв, а? Вибачте, а звідки ви знаєте, що мого сина звати Фредді? Так це ваш синок. Хорош, матуся. Воно все не годиться. Такими побоявся. У бідної дівчини квіти загидить, а потім змитись. І грошей не заплатить. А ось ви тепер і жалійте на ту. Тільки цього ще не вистачало. Не втручайся, Кларо. Є у тебе дрібні монети? 6 пенсових. Менше немає. Та я його розміняю, леді. Дай сюди. Ось вам закрийте мене. Превелике дякую вам, леді. Нехай вона віддасть решту. Такому букетику червоно-сіна пені. Замовкни, Кларо. Решту залиште собі. Дякую вам, леді. А тепер
скажіть, звідки вам відоме ім'я цього молодого чоловіка? Та я й не знаю його. Але ж ви назвали його по імені. Не обманюйте мене. Нащо мені вас обманювати? Яка різниця? Фредді, Чарлі, на все одно. Треба ж якось назвати людину. Вічливості. Даремно тільки витратили 6 пенсів. Право, мамо, тут ви могли б заощадити. Ну як там, сер, просвіту ще не видно? Найменшого навіть. Навпаки, дощ посилює. О, Господи. Якщо знову припустив, значить скоро вже кінець. Не засмучуйтесь, капітане! Де чи такий букетик бідної дівчини, а? На жаль, в мене немає. Та йому розміняють, тоне. Товаре? Менше в мене немає. Купіть у мене квіточку, купите не купіть. Півкрони ще розміняють. Візьміть цю. Всього 2 пензи, а? Не приставай до мене. Це недобре. У мене справді немає дрібних грошей. Ой, стривай, розкрий монети по півпенса, якщо тебе влаштує. Дякую вам, капітане. Гриці, полегше. Взяла гроші, так давай йому квітку. Бачиш, он того типа за колоною. Він записує кожне твоє слово. А що я погано зробила? Ну попросила купити джентльмена квіточку. Так я маю право тут сидіти, якщо я туди не лізу. Ну чого розрюмсалась? Ну хто тебе чіпає? Кому ти потрібно? До чого шум піднімати? Ну, заспокойся, буде. Так ось, застукав її лягавий, який, он той, за колоною, гроші у джентльмена виманила. А я ж чого такого не мала? Я просто попросила купити квіточку, а добрий джентльмен чи не написіть йому заявлять на мене. У мене відберуть патент, мене вважають на голосі за приставання до чоловіків, вони мені... Ну досить. Хто вас ображає, дурна ви дівчисько? За кого ви мене приймаєте? Ніякий він не сищик. Просто любить сунутися у чужі справи. Я ж вам кажу, подивіться на його черевики. А навіщо тоді записали кожне моє слово? Ну, покажіть, що там про мене накатали. Чого це написано, що це пора, що мене розберу? Так? Зате я розберу. Не огорчайтесь, капітане. Купіть краще букетик у пенної дівчата. Може ви за те, що я назвала його капітаном? Так я ще чого такого не мала на увазі. А все, що тут смотрів, взагалі на мене за одне тільки слово. Ребята, я вас ні в чому не звинувачу. Право, сер, хоч ви і сищик, вам зовсім нема чого захищати мене від докучань. Так і я сам не попрошу. Сліпому ясно, що у дівчини не було поганих намірів. Ніколи не було. Правильно. Чого він сунеться? Нехай краще своєю справою займається. Чи не бачите, чи що? Він вислужитись захотів, кожне слово за людиною записує. Дівчина і слова не сказала. А якщо б і сказала, от такої дівчині вже від дощу сховатися не можна, щоб її не образили. Ніякий він не сищик. Просто любить сунутися у чужі справи. Я ж вам кажу, подивіться на його черевики. Як поживають ваші рідні в селсі? А хто вам сказав, що мої рідні з Селсі? Неважливо хто, адже це ж так. А вас як занесло так далеко на схід? Адже ви народилися в Лісонгроді. А що такого, що я поїхала з Лісонгрода? Я там у будці смердячі жила, а платила 4 шиллинги 6 пенсів за тиждень. Звині гриби так краще. Живіть де завгодно, тільки припиніть ревіти. Ну годі. Війна же тебе не займає. Ти маєш право жити де хочеш. Наприклад, у власному особняку. На парку Лейн. А знаєте, я не проти з вами говорити ці житлові проблеми. Я дівчина чесна, так чесна. Ну, звідки я родом, ви знаєте? З Хокстон. Гадав. Чорт забирай. Та ви дійсно це знаєте. Немає в нього таких правов, щоб забрати мій патент. Чого він до мене причепив? Вірно, ось ти йому і не спускай. Слухайте, а на якій такій підставі ви все знаєте про людях, які навіть не мають бажання з вами мати справи? Слухайте, де ваше посвідчення? Точно! Де
точніше Індія. Абсолютно вірно. Все скрізь знаю. Так і він різав. Чули, як він йому виклав, що, та як, та де. Дозвольте запитати, сер. Ви, напевне, з мюзик-холу заробляєте цим номером на життя. Я вже подумав про це. Можливо, коли-небудь спробую. Ніякий він не поряд. Поряд не здатний ображати бідну дівчину. Куди ж ви, Фредді, я схоплю запалення легенів, якщо ще постою на цьому протязі. Ерокорд. Попрошу тримати свої зухвалості при собі. Невже я сказав, що це був голос? Вибачте, це мимоволі. Але матінка ваша, безсумнівно, зепсома. Подумайте, як цікаво. Я дійсно зросла в Щеркалеті парк, неподалік від Епсона. Що, не назва. Вибачте. А я можу вам сказати, звідки вас самих принесло з психічної лікарні. Повертайтеся туди. Психіатричної. Вельми вдячна, пане вчителю. Ха-ха, всього найкращого. Людей лякає. Самого кого хто-небудь не лякав. Ох, дощу немає. Кларо, тепер можемо дістатися до автобуса. Йдемо. А як ж таксі? Ах, як мені це набридло. Бідна ти дівчина. І так тобі життя не моє. А тут ще кожен чіпляється. Насміхається. Дозвольте запитати, сер. Як це у вас виходить? Фонетика і ще раз фонетика. Наука про вимову. Моя професія і моя пристрасть. Воістину, щасливий той, кому улюблене заняття дає засоби до життя. Іронця або йоркширця легко дізнатися по акценту, але я можу визначити місце народження людини з точністю до 6 миль, а в Лондоні 2. Іноді навіть в межах 2 вулиць. Займався краще своєю справою, ніж мучити бідну дівчину. Невже це може заробляти на життя? Звичайно, можна. І на цілком пристойне життя. Наше століття – це століття вискочок. Є люди, які починають в Кентіштауні, живучи на 80 футів, а кінчають в особняку на паркові, маючи 100 тисяч річного доходу. Вони хочуть позбутися Кентіштауну, але варто їм розкрити рот, як вони видають себе. Я ж можу навчити їх. Йди, навчай їх. Чого він до мене прищепив? Зараз же припини своє мерзенне ниття або шукай своє місце на іншій паперті. Я маю право до цього так само, як і ви. Жінка, яка видає такі огидні і убогі звуки, не має права сидіти, де б то не було. Вона взагалі не має права жити. Не забувайте, що ви людська істота, наділена душею і божественним даром, що не роздільнує мова. Ваша рідна мова, мова Шекспіра, Мільтона і Біблії, а ви тут сидите і квакаєте, як застуджена жаба. Боже мій, що за звуки? Ай, Прикольно. Погляньте на цю дівчину. Чи чули ви, на якому жаргоні вона говорить? Цей жаргон завжди прикував її до панелі. Так ось це, дайте мені 3 місяці. І ця дівчина зійде в мене за герцогиню на прийомі в будь-якому посольстві. Я навіть зможу влаштувати її покоївкою або продавщицею в магазин, де треба говорити зовсім вже бездоганно. Нашим мільйонерам я надаю послуги саме цього роду, а на зароблені гроші веду наукові дослідження в області фонетики. І трошки займаюся поезією. з Люсі Мільтона. Я сам вивчаю індійські діалекти і... Серйозно? А чи не знаєте випадково полковника Пікерінга, автора розмови санскритом? Я є полковник Пікінг. А хто ви? Генрі Хіггінс, винахідник універсального привіту Хіггінса. Я ж приїхав з Індії, щоб побачити з вами. А я саме збирався в Індію, щоб зустрітися з вами. Де ви живете? У Імпол-стріт 27А. Чекаю вас у себе завтра ж. Я зупинився в готелі Карпу. Ходімо, ми вщастимемо перекинутись слівцем за вечерю. Із захватом. Добре, джентльмен, купіть у мене книжечку, бо мені за квартиру нічого платити. На жаль, у мене справді немає від них грошей. Брехуха! Ви ж говорили, що можете розміняти півкрони. Серце у вас кам'яне. Ось що. Нате, забирайте весь цей пісів кошик за 6 пенсів. Продавчиня у магазині. Бам! І що ж було далі? Мене бере сумнів, що таке дівчисько взагалі на що здатне. Не спіши робити висновки.
Еліза виявилася старанною і здібною ученицею. Її вимова стала майже ідеальною. Хіггінс і Пікерінг хочуть дізнатися, чи можна вже вводити дівчину в світське суспільство. В якості першого випробування вони запросили Елізу в будинок до матері Хіггінса в її прийомний день. Дівчині було суворо наказано триматися тільки 2 тем – погода і здоров'я. І все? Як можна тільки про це базікати? З нудьми можна ж вмерти. А от зараз і подивимось, що із цього вийшло. Генрі, ти обіцяв не приходити в мої прийомні дні. А що з ними? Зараз же йди додому. Навіщо ти прийшов? Я навмисно прийшов. А тепер іди. Я не жартую, Генрі. Ти відсахав усіх моїх друзів. Варто їм зустрітися з тобою, як вони перестають у мене бувати. Дурниці. Світські розмови у мене і справді не дуже виходять, а людям до цього байдуже. Ти так думаєш? Світські розмови. А не світські у тебе виходять? Справді, Генрі, тобі краще піти. Не можу. Я до тебе у справі. Це стосується фонетики. Ні, любий, на жаль, я не спроможна розшифрувати твої голосні. Мені приємно отримувати листівки, транскрибовані за твоєю системою. Але читати мені все одно доводиться копії, написані звичайним письмом, яке ти люб'язно надсилаєш. Тоді вважай, що фонетика тут ні до чого. Але ж ти сам кажеш... Принаймні ти до фонетики стосунку не матимеш. Я тут одну дівчину підшипив. Тобто ти хочеш сказати, що це вона тебе підчепила? Зовсім ні. Про кохання тут не йдеться. Дуже шкода. Чому? Ти ще ні разу не цікавився жінкою молодшою за 45. Коли ти нарешті збагнеш, що довкола так багато гарних дівчат? Не хочу купотати собі голову дівчатами. Мій дав – це жінка, як найбільше схожа на тебе. Жодна дівчина не зацікавить мене всерйоз. Старі смаки важко занести. А до того ж, усі вони дурепи. А знаєш, Генрі, що б ти зробив, якби справді любив мене? О, Господи, ну і що ж, взяв би та й одружився? Чи як, по-твоєму? Ні. Ти, напевно, вийняв би руки з кишень і перестав маячити у мене перед очима. От, слухняний хлопчик. А тепер розкажи мені про цю дівчину. Сьогодні вона прийде до тебе з візитом. Не пригадую, щоб я її запрошувала. Не ти. Я сам її запросив. Якби ти знала, хто вона, то, напевне, не запросила. Цікаво. І чому ж? Справа ось яка. Вона проста квіткарка. Я підібрав її коло базару. І запросив до мене в прийомний день? Та не хвилюйся ти. Я навчив її правильно говорити і дав суворі вказівки, як поводитись. Їй повинно торкатися лише 2 тем – погоди та здоров'я. Тобто, який чудовий сьогодні день, або як ви себе почуваєте. Жодних розмов на загальні теми. Це буде цілком безпечно. Безпечно розмовляти про наш організм, про наше здоров'я, може навіть про нашу зовнішність. Як можна бути таким нерозважливим, Генрі? Треба ж їй про щось говорити. Та не хвилюйся ти. Пікерінг теж бере у цьому участь. Ми з ним заклалися, що за півроку я зможу вивести її у світ як герцогиню. Кілька місяців уже минуло, і вона робить просто блискучі успіхи. Я точно виграю заклад. Навчити її куди легше,
ніж моїх мільйонерів, адже я фактично перемушую її заново. Англійською вона вже говорить майже, як і французькою. Обнадійлива обставина. І так, і ні. Про що ти? Вимову я їй вже поставив. Проте річ не лише в тому, як вона говорить, а й що вона говорить. І ось тут якраз... Пані і пана Ансдоргіл. А чорти б їх взяли. Добрий день. Доброго дня. Мій син Генрі. Ваш знаменитий син? Пане професоре, я так чекала на це знайомство. Дуже приємно. Доброго дня. Я вас вже десь бачив. Не пам'ятаю де і коли, але голос точно чув. Втім, яка різниця? Чого ви стоїте? Сідайте. На жаль, маю зізнатися, що мій знаменитий син зовсім не вміє поводитись у товаристві. Будь ласка, не ображайтесь на нього. Що ви? Так, звичайно. Я що, когось образив? Я не навмисно. Полковник Пікерінг. Доброго дня, пані Гіггінс. Дуже рада вас бачити, полковнику. Будь ласка, познайомтеся з моїми гостями. Пані Ансдоргіл та панна Ансдоргіл. Генріх вже розповів про мету нашого візиту. Та не дали, чорт забирай. Генрі, прошу тебе. Може, ми невчасно? Ні, що ви, навпаки. Дуже добре, що ви прийшли. Ми якраз хотіли познайомити вас з однією нашою приятелькою. А і справді, чорт забирай. Нам вже потрібен хтось для брови. Ви теж підходите. Пан Ансдоргіл. Ще одного принесу. Вітаю вас. Дуже рада вас бачити. Полковник Пікерінг. Вітаю вас. Ви, мабуть, не знайомі з моїм сином, професором Хіггінсом. Вітаю вас. Побий мене грім. І вас я вже бачив. Але ж де? Щось не пригадую. Зрештою, чи не все одно? Чого ви стоїте? Сідайте. Ну, ось ми і посідали. І що ж будемо робити до різного приходу? Може, в біса поговоримо про щось? Генрі, на королівських прийомах ти, певна, душа товариства, проте на менш урочистих заходах витримати тебе непросто. Правда? Шкода. А знаєте, мабуть, справді непросто. Як я вас розумію, я й сама не здатна до світських розмов. Ох, і чому люди так рідко бувають відвертими і говорять зовсім не те, що думають. І слава Богу. Панна Дулітл. Мама, це вона. Доброго дня, пані Хіггінс. Пан Хіггінс передав мені ваше запрошення. Так, я дуже рада вас бачити. Полковник Пікерінг, якщо я не помиляюсь. Доброго дня, пані Дулітл. Я впевнена, що ми з вами вже зустрічалися, пане Дулітл. Я пригадую ваші очі. Доброго дня. Моя дочка Клара. Доброго дня. Доброго дня. А я вже мав щастя. Доброго дня. А побий мене лихо. Тепер я пригадую. Ковент-Гарден. От чорт. Генрі, не сідай на стіл, бо зламаєш. Вибач. Як вам здається, чи буде сьогодні дощ? Незначне пониження атмосферного тиску, що охопив західну частину Британських островів, поступово переміститься на східні райони. Істотних метеорологічних змін не передбачається. Сподіваюся, поголовень більше не буде. Навколо стільки випадків інфлюенції, а наша родина надзвичайно вразлива і щовесни захворює. Інфлюенція? От і моя тітка померла від інфлюенції. Це вони так кажуть. Та як на мене, коло шкали стару.
Колошками? Ну, а то чого б це і помирати від інфлюенції? За рік до того не витримала. Я сама бачила, вона аж посиніла вся. А батько мій взяв ложку та й на півджину горлянку. Боже мій! Ну, і чого це отака здоров'яга, де померла від інфлюенції? Ой, а хто тепер знає? Де мій солом'яний капелюх? Той що до мене мав у спадок перейти. Поцупилем, точно вам кажу. Тут справа ясна. То капелюха поцуп, то і тітку колошка. А що означає колошка? А це таке модне світське слівце. Кошкати значить убити. Невже ви справді вважаєте, що вашу тітку вбили? А тож, тітка вона жила і за шпильку могли пришити. А тут ціле капелюх. А проте, гадаю, не слід було вашому татові вливати порій алкоголю. Це справді могло її вбити. Кого? Її? Та для неї джин був як материнське молоко. А батько і сам стільки того джину поперекляв, що такий знав, що й до чого. Цебто, ви хочете сказати, що ваш батько випивав? Випив. Випила. Та він і зараз не просихає. Бідолашно. Уявляю, як ви від цього потерпаєте. Ані трохи. Я ж бачу, що воно йому лише на користь. Не те, що він гатив без передиху, а тільки так, коли, так би мовити, находить. А тоді, як вип'є, то хоч до болячки прикладай. Він одразу робився такий веселий, давай іди. Мати бувала і сама, дасть йому 4 пенсі і наказує не вертатись, доки той не нап'ється, як слід. Бо він тоді такий веселий, ой, а лагідний який. І скількома бо жінкам приходиться споювати чоловіків. Бо інакше одних життя жодних нема. Що таке? Чого це ви? Ржете? Це нова сільська говірка. Як здорово у вас це виходить, як кумедно. Якщо я розмовляю як треба, то навіщо тоді сміятися? Може, я ще не зараз сказала? Ні, що ви, пане Дулітл? Слава тобі, Господи! От таке ще кажу. Що ж, мені вже час іти. Було дуже приємно познайомитись, пані Хіггінс. На все добре. До побачення, полковнику. Побачення, пані Хіггінс. До побачення. Викинути через парк, пану Дулітл? Дозвольте. Пішки? Ха! Чорт назвав. На таксі поїду. Ніяк не звикну до цих нових звичаїв. Годі, мамо, годі. Ви така старомодна. І що люди подумають? Ніби ми ніде не буваємо. Можливо, і справді дуже старомодна. Проте сподіваюся, що ти, Кларі, уникатимеш таких слів. Я вже звикла, що у тебе як не гидота, то свинство, а чоловіки не інакше, як паскуди. Проте я глибоко переконана, що такі манери не пристойні, не шляхетні. А те, що ми допіру чули, то й поготів. А як далі до полковнику? Кілька років я проживав в Винниці, а за цей час уява про мене настільки змінилася, що ти не знаєш, чи то ти на званому обіді, чи то в портовій таверні. Це справа звички. В цьому нема нічого ані поганого, ані доброго. Здебільшого на такі слівця ніхто не звертає уваги, а тим часом їх незвичність додає буденним словам певного шику. Лера, опомнила. В таком же положении замрите, не смотрите друг на друга. Подсказывайте мне. Ой, і взагалі, ця нова Ага, говірка. це моя. Що? І взагалі, ця нова говірка
здалася мені дуже милою і цілком безневинною. Ну що ж, а гадаю, нам час іти. Ах, так, в нас же на сьогодні ще ж 3 прийоми. До побачення, пані Хіггінс. До побачення. До побачення, полковнику. До побачення, пане професоре. До побачення. І не забудьте випробувати нову говірку під час своїх аж 3 візитів. Головне, не хвилюйтеся і добряче йому шкварте. Обов'язково. Вся ця вікторіанська благопристойність така дурість. Хай їй чорт. Дядька Єлисого, Кларо! І скажіть мені після цього. До побачення. На все добре. Ви хотіли б ще зустрітися з паною Дулітл? О, так, страшенно б хотів. Тоді до зустрічі. Ви знаєте мої прийомні дні. Так, страшенно вдячний вам. До побачення. На все вам добре, пане Хіггінс. І вам. Ох, напевно, я вже ніколи не звикну до цих нових слів. І не варто, це не обов'язково. Запевняю, і без них ви цілком дасте собі раду. Але Клара знов дорікатиме, що я нехтую модні вислови. Ой, до побачення. До побачення. Дякую вам, моя Люба. На все добре. На все добре. Ну як? Можна виводити Елізу на люди? Звісно ж ні, мій дуреньку. Вона витвір мистецтва, твого та її кравчині. Проте ти справді не помічаєш, що її походження проступає в кожному її слові. Отже, ви гадаєте, що нічого діяти не можна? Я маю на увазі, що не можна відучити Елізу від лайки. Доки вона під опікою Генрі, ні. Значить, те, як я висловлююсь, вам не підходить. Ні, Люби, чому ж? Для вантажної пристані підходить якнайкраще. Проте для прийому навряд. Ну, знаєте. Генрі, не гарячуй. Просто частіше дивись на себе збоку. Ну що ж, можливо, ви маєте рацію. Я не завжди висловлююсь як єпископ. Полковнику, може розкажете, як стоять справи на Вімпл-стріт? Я приїхав до Генрі і живу зараз у нього. Ми ведемо досліди, ми допрацюємо над дослідами моєї книжки «Індійські діалекти». Гадаємо, нам так буде краще. Так, все це мені відомо. Ви справді дуже розумно все влаштували. А де мешкає ця дівчина? Як де? З нами, певна річ. Де ж їй іще жити? Але на яких правах? Як покоївка чи як хто? Гадаю, я розумію, що ви маєте на увазі. А я ні біса не второпаю. Я знаю одне. 3 місяці, день у день. Я бився над тим, щоб ця дівчина вилюдніла. До того ж, мені з нею чимало користі. Вона завжди знає, де знайти мої речі, де і з ким я призначаю зустрічі. А як із нею ладить економка? Пані Пірс радіє, що з її голови завелися стільки мороки. Адже до появи Елізи це вона мала шукати мої речі, нагадувати про зустрічі. І все ж Еліза – це її настирова ідея. Вона тільки й править. Пане професоре, подумайте про дівчину, скажіть пік. Так, це її незмінна фраза. Нею закінчиться кожна розмова про Елізу. А я ж тільки про Елізу й думаю, про ці її кляті голосні та приголосні. Я вже змучився слідкувати за її губами, зубами та язиком. Я вже не кажу про її душу. Це важче за все. Ви немов двійку дітей, які бавляться живою лялькою. Бавляться? Мамо, я в житті не брався за щось поважніше. Якби ти знала, як цікаво повністю змінити людину, наділивши її новою мовою. Адже це означає зламати найглибшу прірву, що розділяє людей і класи. Так, це надзвичайно цікаво. Запевняю вас, пані Хіггінс, ми ставимо до Елізи дуже серйозно. Щотижня, бо навіть щодня помічаємо усе нові зміни, робимо десятки записів та фотографій. Що ж забирай? Ця дівчина найцікавіша з усіх експериментів. Зараз ми неї тільки живемо. Скажіть, Пік. Тільки про неї говоримо. Вчимо її. Одягаємо. Що? Винаходимо нову Елізу. Запевняю Знаєш, вас, в неї просто пані нема Хіггінс, визначення. дівчина. Вона як бабука. Я перевірив її на всі звуки, що існують в людському мові, європейській та американській діалектах. В мові можна це звуки, які я сам. Бранц чи Лем, А вона така чи Монко, хоча річ ніколи не сідала до радянки. Ох, ці чоловіки, ці чоловіки. Я вже хочу скоріш дізнатися, чим закінчиться парі.
Ага, зацікавила тебе ця історія? Ще пак, невже Елізі вдалося таки потрапити на справжній бал, і ніхто її не розкусив? Так, ще через кілька місяців обидва експериментатори виводять дівчину на великосвітський прийом. Пані Ліза, каже, що прийомна дочка виходить як в Пітері. Ні-ні-ні. Пані Лізо, я ніколи вас не бачив по прийому. Пані Ліза, ви така чарівна. Я так мріяв зустрітися з вами знов. Я такий щасливий. Мамо, що ж це таке? Ця дуриця ще ні одного танцю не простояла наодинці. Люди, щоб її роздивитися, наче в театрі, на стільці стають. Так, кажуть, що у Лондоні вже давно не бачили такої вроди. І, до речі, її прізвище не Дулітл. Чому? Тому що Дулітл – це англійське прізвище, а вона не англійка. Не може бути, її вимова бездоганна. Аж надто бездоганна. Де ви бачили англійку, яка б так правильно розмовляла англійською? І справді, так розмовляють лише іноземці. Їх спеціально цього навчають. По правді мене й само стривожили її манери та вимова. Але якщо вона не англійка, звідки ж вона? З Європи. Так, так. І до того ж із королівського роду. А як ви це визначили? Досвід. Лише особи королівського роду мають таку рішучість у погляді, таку граційність манер. Немає жодного сумніву. Вона принцеса. Потрібно про це Фредді розказати. Фредді, ця жінка тобі не пара. Це жінка моєї чого? Це жінка моєї мрії. Богиня. Ні, не богиня. А хто, що тоді? Принцеса. Я? Кого так? Ну і вечір. Що за товариство? На Збіговицької блазні. Щиро кажучи, подивився таки виграв. Еліза блискуче впоралась з ролі. Слава Богу, все вже позаду. Гамуйся, Генрі. Полковнику, невже ви не розумієте, що разом з Елізою в будинок на Вімпл-стріт війшло ще дещо? Але що ж, Проблема. яка ще проблема? Нема ніяких проблем. Світську даму я з нею вже зробив. Якими безмежно тупими бувають чоловіки. Проблема в тому, що робити з Елізою потім. Якраз тут я не бачу жодних проблем. Світську даму я з нею вже зробив. Генрі, ти навчив її звичок світської дами, проте не дав їй прибутків світської дами. А про що йде мова? Про парі? І про нього, і про вас. Про ваше майбутнє, Елізо. Моє майбутнє. Я буду вчителювати І чого ж ви на Бога вчитимете? того самого, що ви мене навчили. Фонетики. Що? Так, за цією наукою велике майбутнє та великі перспективи. Чорт забирай, Еліза. Я казав, що зроблю з вас справжню жінку. І так і зробив. Моя подруга, як все? А чим же кінчиться історія цієї п'єси? О, про це просто дізнатися. Прочитай п'єсу Бернарда Шоу «Пігмаліон». Дякую тобі, Женько. Побігла читати. Дякую тобі. Читати? Ну добре, а я піду